В рамках 11-го туру Вищої ліги України Івано-Франківська «Гуверла» двічі обіграла дніпровський «Доздю США Дор». Як і прогнозували, номінальні господарі не змогли нав'язати боротьбу ведмедям. Тож єдине питання, що цікавило вболівальників у манежі коледжу фізвиховання – чи зуміє «Гуверла» перетнути позначку у 100 закинутих очок? Відповідь на це питання прийшла за 16 секунд до фінальної сирени, коли молодий гравець франківців Сергій Аврахов поставив крапку у матчі 101-46. А у другій грі Прикарпатці зробили ще більше влучних китків – 120-59. Ми сьогодні виконали все те, що планували, в принципі, головне було нам не розслаблятися. Ми мали зіграти менше 50 в захисті, то, що і сталося, в принципі, так то нема питань ні до команди, ні до хлопців. Самовіддача була нормально, все було добре, готуємося, рівно нас чекає. Ми в формі, в принципі, нема травмовані, всі здорові, все добре. Захисник «Гуверли» Сергій Аврахов перемогу своєї команди пояснює просто. На паркеті всі гравці взаємодіяли як одне ціле. На ігру були поставлені певні задачі, ми робили все можливе, щоб їх виконати. Суперник досить сильний, досить достойно грала. На майданчику було дуже комфортно, всі взаємодіяли як одне ціле, і того в нас такий вийшов результат. Тренер дніпрян Станіслав Каковкін констатує, його підопічним не вдалося виконати завдань на гру. Не хотілося пропускати стільки очков, дуже багато нам забили, і задачу ребята не виконали. У нас є свої задачі, скільки нам пропустити можна, скільки нам забити. Готуємося к чемпіонату світу, і, к сожалению, задачі до кінця не виконали. Це дуже хороший суперник, і весь турнір вищої ліги дуже хороший. Да, ми багато пропускаємо, але потім за счет того, що ми вчимося тут, у нас краща защита. Перемога допомогла «Гуверлі» закріпитися на другому місці у своїй підгрупі. Наступні ігри ведмеді проведуть проти БК «Рівне» та «Динамо Одеса». Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія «Раї».